Унікальне та самобутнє українське місто відоме в усьому світі. Воно поєднує культури та традиції, привнесені сюди представниками понад 130 національностей. Одеса – це міст між українським полем та морем, що поєднує традиції українських чумаків та міжнародної торгівлі. З давніх давин в Одесі можна було почути, як українські землероби співпрацювали з європейськими купцями. Одеський мультикультуралізм проявляється у всьому, починаючи від містобудування та закінчуючи менталітетом мешканців. Одесити різні по крові, але єдині у своїх переконаннях та цінностях. Головною ж цінністю одеситів є любов до свободи, яку гарантує та захищає вільна, демократична Україна. Одеса завжди вирізнялася своїм культурним бунтарством. У колишній імперії найбільш антиімперським містом була саме Одеса. Тоді на вулицях міста завжди можна було почути українську мову, грецьку, ідиш, італійську, французьку, а також безліч діалектів. У той час, як імперія прагнула нав'язати усім одну мову спілкування, Одеса завзято захищала своє культурне різноманіття, яке зберігається і донині. Цей дух свободи Одеса зберігла і за часів СРСР, ставши відверто антирадянським містом. Одесити категорично відмовлялися коритися репресивній радянській політиці, орієнтуючись на західні, прогресивні цінності. Усе це залишило відбиток в одеській культурі, музиці, міфах та легендах, які фактично винесені до окремого творчого піджанру. Вихідці з Одеси відомі далеко за межами України, серед них великі письменники, художники, музиканти, а також меценати та бізнесмени. Жизнь остается прекрасной всегда, хоть старишься ты или молод, но каждой весною так тянет меня в мой солнечный радостный город, в Одессу мой солнечный город. Потому что талант – это очень просто, это переживать за других. Спасибо за внимание. У цьому світі мешканці Одеси відомі як торговці та підприємці, що з одного боку зумовлено морським портом, а з іншого – наявністю особливої комерційної жилки у людей. Одеса має унікальне планування, яке не змінилося з моменту його проєктування, незважаючи на те, що спочатку місто планувалося як військовий порт. Але одеська культура внесла до планів імперії свої коригування та перетворила Одесу на головний торговий центр Чорноморського регіону. Візитівкою міста стала не лише торгівля. Надбання Одеси – її унікальна архітектура, в якій відображена історію та культуру міста. До створення найбагатшої одеської спадщини доклали руку представники десятків національностей. Сьогодні ця спадщина належить не лише Україні, а й Європі, усьому цивілізованому світу. Зберегти унікальне надбання для наступних поколінь, у тому вигляді, в якому його створювали гені архітектури, наразі це один із пріоритетів влади міста. З моменту незалежності в Україні змінилося 6 президентів, а в Одесі – 9 мерів. Але нікому так і не вдалося вирішити одне з ключових для такого міста питань – забезпечити історичному центру міста захист однієї з найбільш авторитетних світових організацій ЮНЕСКО та включити його в основний список об'єктів всесвітньої спадщини. У 2011 році робота взагалі застопорилася. Завзяті забудовники не втрачали часу, отримували у Києві дозволи на будівництво та зводили багатоповерхові житлові комплекси, забудовуючи центр. Четвертого лютого 2022 року в Україну полетіли перші ракети. Де лігли? Лігли! Частина з них в Одесу. Окрім мирного населення, під загрозою опинилася унікальна спадщина міста. Під час однієї з атак постраждав легендарний Воронцовський палац. Він був збудований у 1827 році і разом із колонадою є одним із найвідоміших пам'яток архітектури Одеси. Внаслідок ракетного удару по місту вибуховою хвилею було вибито скло, постраждала ліпнина та покрівля. Зволікати було вже не можна. Я хочу ще раз сьогодні обратитися до світового спільноти, до міжнародної організації ЮНЕСКО, о прийнятті нас у всемирний список ЮНЕСКО.
для того, чтобы сохранить наше культурное наследие не только для города Одессы, но и для всего мира. Боротьба за незалежність гуртувала українців, а загроза варварського знищення своєї історичної спадщини об'єднала одеситів у бажанні зберегти його. Менше ніж за місяць мер Труханов зібрав команду, перед якою стояло амбітне завдання – включити Одесу до ЮНЕСКО. Перше, за що взялася група – номінаційне досьє. Основний документ, від якого залежала подальша доля історичного центру Одеси. Ми залучили до нашої роботи групу італійських спеціалістів – це фундація «Лінк». Це дійсно ті люди, які вже десятиліття фактично працюють з ЮНЕСКО, які самі є тими професіоналами, які перевіряють досьє інших країн. Фактично ми звернулися за допомогою саме до тих людей, які є, напевно, найкращими у світі спеціалістами з підготовки досьє. Документ має бути доскональним, скажімо так. Тому, звичайно, все необхідне, що необхідно було для спеціалістів, всі матеріали, всі наші історичні факти, справки, вся необхідна документація, все готували наші спеціалісти, тобто наша робоча група, комплектували все італійські фахівці. Робочій групі вдалося досягти великих результатів. Завдяки допомозі італійських колег, одеське досьє може стати прикладом для усього світу. І Одеса має реальні шанси потрапити до основного списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Неповторна універсальна цінність – критерії, яким має відповідати місто-кандидат до вступу. Ми відшукали два критерії, які полегли у фундамент всього досьє. І наша цінність, по-перше, це мультикультуралізм нашого міста. Коли 130 національностей змогли якось там жити у ті стародавні часи і об'єднатися вокруг свободного підприємництва, це дуже чудовий випадок, і він був унікальний. І це перший критерій – мультикультуралізм. Другий критерій – це критерій, який має розповідати про людські цінності. Інший критерій має розповідати про людську геніальність. І людська геніальність у нас є в нашому плані побудови міста. Сама ідея при кінці 1700-х, початок 1800-х побудувати місто за ідеальними принципами модернової інженерії, яке бере у рахунок все, що може взяти у рахунок, яка будує місто там, де міста не має бути. І це два критерії, по яких ми номінуємося. На шляху до ЮНЕСКО Одеса отримала безпрецедентну світову підтримку. Включення міського історичного центру до основного списку об'єктів Всесвітньої спадщини підтримали Греція, Грузія, Кенія, Румунія, Естонія, Польща, Італія, Іспанія, Литва, Німеччина, Фінляндія, Франція та Японія. Також Одесу підтримали мери українських міст. Зокрема, мер Львова Андрій Садовий закликав ЮНЕСКО надати Одесі статус міста світової спадщини задля збереження пам'яток. На моей памяти ни в одном вопросе у Одессы никогда не было такой тотальной международной поддержки, как в этом. И дело здесь не только в том, что сохранение архитектурного наследия невероятно важно для нашего города, для нашей страны, для будущих одесситов. Здесь еще в чем дело? Ведь Одессу, как известно, строили, создавали люди мира, люди со всего мира. И строили Одессу представители разных стран, которые вложили в наш город свою жизнь и свою душу. Поэтому сегодня, сохраняя, попадая под защиту ЮНЕСКО, Одесса фактически сохраняет для будущих поколений, не только для одесситов. Мы сохраняем свой вклад в мировую культуру, мы сохраняем свой вклад в мировую историю для всего цивилизованного человечества, для всей цивилизации, для всего мира. Это еще раз показывает всему миру, и можно сказать, что теперь это закреплено официально, что Одесса – это часть европейского пространства, что Одесса – это часть мировой цивилизации, что Одесса – это неотъемлемая часть общемировой глобальной структуры, которая ценит архитектуру, которая ценит память, которая ценит историю, которая ценит общее мировое наследие. И в этом смысле мы совершаем колоссальное действие не только для нашего города, но и для всей цивилизации. В умовах безперервних бойових дій Геннадію Труханову та робочій групі вдалося зрушити це питання з мертвої точки. Ми завершили роботу над нашим номінаційним досьє. Це був складний шлях,
Проте в нас все вийшло. Я глибоко вдячний всім, хто пройшов цей шлях разом із нами. Переконаний у тому, що на сесії ЮНЕСКО ми поставимо крапку в питання, яке вирішували навіть не роками, а десятиріччями. Одеса заслуговує бути в основному списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тому що наша культура, наша архітектура є дійсно світовою спадщиною. І ми маємо про неї дбати. Маємо зберегти для нащадків наше неповторне українське місто. Для Одеси увійти до ЮНЕСКО означає зберегти унікальну самобутність великого українського міста, де живуть вільні люди, де немає місця рабства та варварства, а на чільному місці стоять європейські демократичні цінності. Ми говоримо про те, що є такий собі найвищий рівень оцінки того, що ваше місто чи якась окрема пам'ятка представляє щось для цивілізації. От ЮНЕСКО і є цим найвищим рейтингом, який дає оцінку, що оце нам подобається, ви повинні, всі люди землі повинні це зберігати і повинні це побачити. Це дуже круто з точки зору розвитку, скажімо, туристу, презентації Одеси, іміджу Одеси в світі. По-друге, ми отримуємо достатньо серйозний інструмент для збереження міста. Внесення історичного центру Одеси до основного списку публічно підтримала перша леді України Олена Зеленська. Наразі залишився останній крок – сесія ЮНЕСКО. Найближчим часом одеська делегація на чолі з Трухановим поїде до Парижа, щоб передати одеське досьє директору Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО пану Лазар Елунду Асомо, який вже запевнив у своїй особистій всебічній підтримці Одеси. Після перемоги України Одеса набуде якісно нового статусу. Вона знову стане столицею підприємництва України, культурною та архітектурною перлиною, сучасним європейським містом із унікальним неповторним духом.